Всім привіт! Другий сезон проекту «Музичний експерт». Поїхали! Нові правила, нові автомобілі. Yes. «Музичний експерт». Ми прокатаємося. Друзі, всім привіт! В ефірі телеканал «ІнТБ» і телепроєкт «Музичний експерт». Ми сьогодні не в локації «Терко Автоград», але ми не забуваємо дякувати за ці чудові автомобілі «Терко Автоград». Сьогодні в нас, зокрема, Nissan X-Trail. Але перед тим хочу вам сказати, сьогодні до нас у гості завітав дуже і дуже цікавий гість. Тому пропоную зараз познайомитись з тією людиною, яка прийшла до нас у гості, а далі подивимось на автомобіль. Знайомтесь, Свята Ефемова, програмний та музичний редактор «Ухрадіо», ведуча ранкового «Галубалу-шоу» на 101.1 FM і загалом гіперактивна людина. Ну що, Свята, бажаємо успіху! Ну що, друзі, ось він наш герой, який показує мені ззаді лайки, що все буде гаразд, але не факт. Подивимось, як буде Свята відгадувати сьогодні пісні. Я радий тебе бачити. Сьогодні, без сумніву, друзі, людина, яка розуміється в музиці, яка веде ефіри, яка працює на Ухрадіо. Це все інформація правдива, якщо що. Ну і один з турів у нас третій, це українські виконавці. Я думаю, що проблем не буде, але подивимось, як настрій. Наталь, класно. Я тобі підготувала маленький сюрприз, і я сподіваюся, що ти мене підтримаєш. Я люблю сюрпризи, я також підготував невеличкий сюрприз на випадок, якщо ти не виграєш. Хочу на це подивитися. Окей, друзі, не будемо тримати інтригу, ми сідаємо в автомобіль і вирушаємо в дорогу. А ви дивіться на красивий автомобіль Nissan X-Trail. Дасть порулити? Подумаємо. Так завжди. Поїхали. Поїхали. Свят, дуже радий тебе бачити. Я знаю, що ти переглядала як мінімум одну програму. І ти більш-менш правила знаєш, але ми все-таки повторимо, можливо, хтось з нас дивиться вперше. Три тури. Перший тур – питання, яке стосується музики. Другий тур – три пісні ретро. І третій тур – це три пісні українських виконавців. Є три підказки. Це дзвінок комусь знайомих. І ми так перед програмою Святою поговорили. Вона каже, я знаю, кому я буду телефонувати, якщо не буду знати правильної відповіді. Друга підказка – це ми зупиняємо і шукаємо пересічну людину, яка допомагає або не допомагає. І третя підказка з другого сезону у нас – це допомога нашого оператора. Я вже помітив так, коли він усміхається, він знає правильну відповідь. Коли не усміхається, не знає. Головна лажа цієї ситуації, що він сидить за мною, і я не бачу, чи він посміхається, чи ні. Ми попросимо його, щоб він робив це голосно. Типу, ха-ха, я знаю. Ось так. По правилах все. Можливо, помилитися тільки раз. Це буде мінус 10 балів. У нас буде ще суперграда, де буде додаткова пісня, де ти зможеш повернути своїх 10 балів. Якщо ти не стаєш музичним експертом, виконуєш бажання Валентина Котка. До речі, я тебе сьогодні хотіла підговорити на авантюру. Ти стеж за дорогою, тому що, щоб так, не порушувати правила. А я буду розповідати, на яку авантюру я тебе хотіла підмовити. Дивись, я, знаючи, що я дуже рідко, коли виграю в таких штуках, то я кажу тако. Я з великим задоволенням виконую побажання Валентина Котика, бо я нарешті хочу дізнатися, які бажання в нього є. От. І, власне, я ще хочу тобі запропонувати. Якщо я таки виграю, маєш бути мені теж якийсь кайф, окрім статуетки, що там її поставиш, потім пилючку стираєш і можна ще комусь показати. У нас нові правила. То в мене є пропозиція. Я тобі в радіо форматі зроблю такий міні, також твій музичний експерт в такому ж форматі, тільки трошечки швидше. У мене на телефоні завжди є купа якоїсь музики, в тому числі і ретро, і української. Я тобі запропоную декілька питань і, ну, послухати. І ти швиденько дасть. Тобто ти хочеш перевірити мене? Так, тому що ця людина готує програму. І я вам чесно кажу, коли людина готує програму, вона дуже багато всякого різного слухає, так само, як і будь-хто з нас. Тому я думаю, що варто
концерту, нарешті і в нього спитатися, чи він щось вміє, може, чи навпаки, просто, знаєте, це так, це послухав, підготувався і тішиться. Була одна програма в кінці першого сезону, де я приймав участь. Ну, то давай я тобі кажу, якщо я тільки в тому випадку, якщо я виграю. Добре. Це ж не факт. Я ж добре, кажу. Домовились. Все, давай. По руках. Давай. Домовились. Якщо Свята виграє, вона телефонує мені з Ухрадіо. Ні, чого телефонує? Я зразу тобі в машині. Я швиденько. А, в машині? Вмикаю, так, три добре. Композиції. А, і ми знімаємо це зараз. Так, і ти зразу зможеш відгадати і показати, наскільки круто ти можеш відповідати. Ти підготувалася. Ні, в мене просто завжди є музика з собою, і я її слухаю, тому тут, я думаю, без проблем буду це зробити. Я думаю, що це, як мінімум, треки 60-х років зараз будуть. Знаєте, оце коли так культурно вас покажуть, що ви така трохи стара, то якось стає мені незручно. Ні, я маю. Так. На увазі, що ти спеціально підготувала такі пісні, коли мене ще не було. Абсолютно ні. Абсолютно, я дуже люблю пісні 2000-х, від 2000-х і далі, тому що... Ага. Але і ретро-пісні мені також подобаються. Мені цікаво. Добре, погнали. Я навіть хочу, щоб ти перемогла. Погнали. Погнали, відразу. Добре, давай перший тур і тоді поспілкуємось трішки про твою роботу. Питання, яке стосується музики. Дуже цікаве питання, і, ну, на мою думку, воно легке. Не знаю, побачимо. Ну, відносно. Окей? Питання звучить так. У якому з цих відомих гуртів ніхто з учасників не знав нот? Тобто взагалі не знали нот. Не знав музичної грамоти. Так. Варіант номер один – це Rolling Stones. Варіант номер два – це ABBA. Варіант номер три – це Beatles. І варіант номер 4 – це Bee-Gees. Легенькі питання, народ, так, щоб ви не розслаблялися. Аба. Аба перемогла на Євробаченні. Сумніваюся, що вони не співані без музичної освіти, би туди поперлися. Rolling Stones. Так як це рокери, все може бути. Ми Абу відкидаємо. Я так собі просто в голос думаю. Ага, добре, бітли. Молодець. Бітли взагалі молодці. Джон Леннон багато написав, і в них також ті учасники також мали. Я думаю, що також в той час, коли вони виїжджали, там були дуже суворі правила, особливо виступи на телебачення, на радіо, тому подібно, сумніваюся, що там я тобі дам невеличку підказку, що це все відомі гурти. Та я ж і знаю. Не факт, що якісь з цих гуртів, ну це дуже такий факт, який я прочитав, і я був здивований, дійсно здивований. Так, дивись, я вже кажу, все знати неможливо, тому в будь-якому випадку зараз так, які мам там підказки є? Дзвінок. Так. Пересічна людина і допомога нашого оператора. Допомога оператора. Оператор мене після слухає. Я дивлюся у дзеркало, а він махає головою. Він не кондиціонер, бо мені вже спекотно стає від цього запитання, бо насправді тут знаєш, буде пальцем в небо, швидше за все, я його зараз програю. Так, ну не знаю, хіба наш оператор болгарин, і він махає, що ні, але насправді знає. Але... До речі, в Болгарії мене це завжди вишибало, коли мені махають так, а я думаю, а насправді це ні. Гаразд, давай таку, пальцем в небо, Rolling Stones. Rolling Stones. Просто пальцем в небо. Я не знаю правильної відповіді, я собі просто подумаю, що Rolling Stones. Добре, Свята думає, що Rolling Stones, учасники цього гурта, жоден з них не знав нот взагалі і музичної грамоти. Насправді, друзі, правильна відповідь. Гурт, учасники якого не знали взагалі нот. Я був в шоці, коли прочитав цю новину. Це є гурт і Beatles. Круто! Я ж казала, Валь, я сьогодні все ближче і ближче до твого бажання. Добре думаю, що загадаєш. Давай, я програла, ура, нарешті! Нічого, давай. Нічого страшного. Мінус 10 балів, в нас буде супергра, але я думаю, в піснях все буде гаразд. Beatles. Я був в шоці, чесно, коли прочитав такий от... Хоча про них не скажеш, що вони не знали. Ну, не може, нагнали. То буває. Добре, на жаль, мінус 10 балів, але... Кому на жаль? Мені в щастя. Ні, я просто хотів повідгадувати пісні, якщо чесно. Я надіюсь на це. Давай. Добре, перед другим туром декілька хвилин поспілкуємось про твою роботу. Так. Які зараз у тебе проекти є. І подобається тобі взагалі, як виникла ідея працювати на радіо? Уф,
це кумедна історія. Це справді кумедна історія, тому що мене туди направили зі школи. Це була програма «Шкільний меридіан». На той момент це була в Тернополі існувало три радіостанції. Всі це знають: Радіотон, Тернопіль і Ух. Це було у це був Радіотон. Ми з тоді з школярами, це був 97 рік, як зараз пам'ятаю, бігали в Петрик, якщо не помиляюсь, на вишку, і там розповідали новини школи. За що потім вигрібала і школа, і ми за те, що ми це розказали. От, ну, одним словом, це почалось з 97-го року, там до 2000-го, поки я закінчувала школу, це все тривало. Так, ні, я вже 20 років я закінчила школу цього року, ми це визначили з нашими однокласниками, схватилися за голову і сказали, ви куди? Да? Рахуйте, рахуйте. Куди? От, потім була невеличка пауза, поки я вчилася перший-другий курс, і десь з кінця першого, початку другого курсу я вирішила спробувати таки себе на радіо вже як ведуча, а не просто як запрошений гість раз на три тижні від школи. Це був Радіотон. Я пам'ятаю, як зараз цей перший вихід в ефір, значить, день студента, 17 жовтня. Тоді був такий жарт на Радіотоні на нашому величезному студійному годиннику. Чому величезному? Бо він був такий от малесенький був. І ми так, значить, всі ведучі на цьому завжди наголошуємо. На величезному студійному годиннику така-то година, а я ж з переляку сіла дитина в ефір, дали мені той пульт, сиди, випускай себе. І, значить, я така, і на нашому студентському годиннику, але так, як було 17 жовтня, прийшов директор, каже, студентському, каже, ну ладно, викрутилась сьогодні, каже, тобі сьогодні повезло. От, це був перший ляп в ефірі, перший вихід в ефір, але ти не менше. А взагалі є людина, яка прослуховує ефір, чи є якісь там помилки? Звичайно, так? Звичайно, це якраз є моя робота фактично зараз, тому що я програмний та ефірний редактор і музичний редактор радіостанції «Ух! Радіо». На кожній радіостанції ця людина називається по-рідному. Фактично робота та сама, але в когось це програмний директор, в когось це програмний редактор. Тобто це вже не є суттєво, але в наше завдання роботи залишається те саме. Зараз в Тернополі так, ну, щось було багато радіостанцій, залишилось декілька. Взагалі дуже популярно, йдуть звичайно, стажуватися, популярно. Працювати. Є люди, які хочуть працювати. Наприклад. Так, але просто наші люди трошки, ну, взагалі, радіо, воно живе, воно працює. Mm-hmm. Знаєш, у мене була дискусія з однією людиною з фірми нашої тернопільської відомої, і він каже, та хто там то радіо слухає, зараз і в інтернеті сидять. Кажу, добре, чувак, що ти сьогодні зранку робив? Він каже, та що, сів машину, включив радіо. Хто радіо слухає? Окей. Ну, власне, радіо зараз слухають, просто треба розуміти, коли його слухають, хто його слухають, і для нього створювати класні програми, цікаві штуки в ефірі, тому подібне. Нічого складного насправді нема. І, як на мене, основне завдання будь-якого ведучого в ефірі – завжди залишатися собою. Мене просто бісить, коли я вмикаю якусь радіостанцію, і там така дівчинка, а я сьогодні вам хочу розказати, як мені завтра повезе. І буквально через декілька хвилин вона в інстаграмі каже, ой, ви знаєте, я завтра там поїду туди-то, туди-то. Де ця людина, яка тільки що була на радіо в ефірі? Яка казала, що мені завтра повезе. І це, ну, це ж правда, коли на ефірі просто голос ще змінюють там всякими мікшерами, правильно? Ні, в нас що проблема просто в іншому. У нас всі люблять радіо, всі його обожнюють, всі сідають перед мікрофоном і тут вмикається таке. Ага, так, ага, мене ведучий, слухають так? люди. Зараз я зараз маю... зараз ми будемо в ефірі, так? Да? Я маю, я, по-перше, не маю пощади, якщо це дівчина. Якщо це чоловік, те саме, я маю бути спокійний. І тут, знаєте, такий так вмер. І він такий, сьогодні я вам розповім. І ти такий сидиш, думаєш, що ж він зараз за кримінальні новини буде розповідати. А він буквально хотів там сказати, що в Тернополі буде плюс 15 градусів. І такий, зараз я вам розповім, що в Тернополі буде така погода. І такий сидить. Я його захожу, кажу, тобі що, кажу, там щось вставили, кажу, тебе в голові дали, що з тобою робиться? Ну як, я ж в ефір вийшов, кажу, з собою будь. А, ну добре, і наступний вихід. А взагалі, інше, значить, починається система, тобто навпаки награність. Я помічаю, що навіть на таких центральних радіостанціях ну, ведучі так поводять себе. А всім привіт, а у нас сьогодні ці затримки голоса і ома, коротше. Це буває, це нормально, тобто люди вимовляються. Ну, якщо ти помічав, насправді найкращі ведучі самі маєте це, на це звертати увагу, ті, які завжди залишаються собою. От як ви їх чуєте на радіостанції, такі вони в житті. От, ну, не дам збрехати, от може і Валентин підтвердити. Якщо я вже дуркую, я дуркую. Якщо я вже серйозна, я серйозна. Ну, тобто, яка є в ефірі, така є. Тому, друзі, хто хоче працювати на радіо, або збирається працювати на радіо, або працює і згадав, і впізнав зараз себе, поводьте себе і будьте такими, як ви є. І у вас буде тоді успіх. Ага. Добре, другий тур. Погнали. Ретро-тур. Слухаємо першу пісню.
чого зразу слухаю? Або Етайпа Булябуш, не пам'ятаю хто. Пісня відома тобі? Ну, знайома? Так, але я не пам'ятаю хто. Зараз можу трошки більше послухати. Угу. Дякую, послухала. Енергетика світи виключає музику. Знаю, зараз забуваю. Я вже можу зарахувати 10 балів, бо Свята проспівала всі слова, розумієте? Вона знає на пам'ять цю пісню. Я можу не пам'ятати. Я просто знаю, що це точно пісня 90-х, навіть так. Не 80-х. От в мене три варіанти, я не можу визначитися. Це або Лябуш, або Етайп, або Діджей Боб. Ні, Бобу ні. З двох слів складається гурт. З двох слів. Так. Можливо, легше буде вгадати назву пісні. Mm-mm. Ти її проспівала навіть. Містер Рейн, це не вона, це там де Містер Рейн, да-да-да-да. Ну ще раз, будь ласка, я її мушу згадати. Будь та ж танцювали ласка. Під неї в школі. Та... Я танцював в школі під неї. Моя школа була раніше, ніж тебе. В нього була багато полосність на кільці, все нормально. В нього просто номера польські, він думає, що він у Кракові. Він думає, що тут багато полосність. Нічого страшного. Блін. Ти чуєш, що тут є і чоловічий вокал, і... Це добре, Світлана чує, я так вирішив перевірити, чи все добре. Пісню пам'ятаю, не пам'ятаю, хто виконує. І не пам'ятаю назви. Так, двоє темношкірих, дівчинка і мужчина. Ти, їх стільки було? Так, їх було багато. Я вже просто боюсь, ну, пісню пам'ятаю, ми все рейн потанцювали. Чесно, не пам'ятаю. Кому дзвонити? Та дзвоню, що я вже, блін. А є люди, да, такі, що та, зможуть? У мене є такі, що можуть знати. Добре, кому телефонуємо? Ага. Я буду телефонувати з ведучій Ухрадіо, яка також приблизно того самого віку, як я, ну, трішки менше, але вона також знає дуже багато пісень, і ага. От англійський вона точно мені підскаже, тому що я в тому плані... От, блін, я ж... Добре, як звуть? Тата. Тата? Тата. Тата в ефірі на Ухрадіо. Ні. Вона просто тата. Зараз послухаємо. А я? Алло. Татусику, привіт. Привіт. Значить, ти вже в програмі, щоб ти мене розуміла. Тому, будь ласка, посміхайся, коли говориш, тобі чарівна посмішка, особливо в телефоні. Дякую. Ти прошу, Касуня. Касуня, слухай, класна пісня 90-х років. Ми під неї всі гецали. Я її пам'ятаю, але хто її співає і як вона називається, віриш? Я блондинка. Я там користуюсь. Я не пам'ятаю. Помагай. Так, давай. Блондинка блондинці в поміч. Давай. Давай. Таточка, привіт. Я надіюсь привіт. На тебе, тому що Світлани залишилась, ну не залишилось похибок. Якщо вона зараз не вгадує, то вона програє. Коротше, Валік буде мені загадувати якесь бажання. Я до того хочу йти, але мені соромно, якщо я не відгадаю пісню. Так що допомагай. Все, слухай. Я зроблю все можливе. Давай. Слухаємо. Там колонка. I want you. Таточка, скажи мені. Ой-ой-ой. Ой. О Боже. Ти знає... я навіть знаю, як виглядає кліп. О! Я також пам'ятаю кліп. А хто співає, як пісня називається, не пам'ятаю. Ой. Все добре, так. А це що, а скільки дають грошей, я перепрошую? А гроші взагалі не дають, розумієш? Бо я буду виконувати бажання, або Валік буде мої відгадки, загадки відгадувати. I know what I want and I want it now. Чекай, це ж моє колготочне дитинство. Та я в тобі про що? Ти ж мала би мені підказати. Давай. Жінко. Можна назвати або на? Це якийсь містер.
але не містер президент, той, що Кокоджамбо, а якийсь інший містер. Дам підказку. Гурт складається з двох слів. Такий темно... Містер Вейн! Містер Вейн! Добре, назва пісні «Містер Вейн». Ні, назва гурту «Містер Вейн». Добре подумала, тата. Тата, ти зараз мені просто від тебе залежить, чи я виграю, чи програю. Ні, назва пісні, чекай, назва пісні, тому що вона там ще співає. «Call it Mr. Dunham», «Шось там, да-да-дам». Так, назва пісні «Містер Вейн». Добре, я приймаю цю відповідь. Але я не назву виконавець. Можна називати або виконавця, або назву пісні. Можна пісню, або пісні. Тата, слухай відповідь, бо зараз будемо знати. Добре. І так, шановні глядачі, тата, Свята, наш оператор Василь. Так, якщо я програю, він мені все рівно всі пісні включає. Мені вже цікаво просто, що він підготував. Гурт називається Culture Beat. О, я навіть не знала. І пісня має назву... Містер Вейн. Дякую, сонечко. Все, давай цим. Дякуємо, тата. Дякую. Давай, папуськи. Вітаю. Дякую. Молодець. З допомогою тати. Так. Вона працює з тобою? Так, вона працює в нас в ефірі. Вони... А як її звуть? Вона в ефірі так і називається. Тата. Ага. Я завжди називаю своїх колег тими іменами, які вони використовують в ефірі. Я в ефірі, наприклад, Свята Ефемова. Так, ми знаємо. Вже роки. Пісня була складна, тому що назву гурту було важко відгадати. Я її, ну кажу, це моє дитинство, я її не пам'ятаю досконало. Пісню пам'ятаю. Супер, я радий, чесно. Від щирого серця. Добре, друга пісня. Давай. Тут буде легше. Ну соплі. Це... Знаю пісню, зараз секунду, можу згадати. Хлопці запрошують дівчат до танцю. Чекай, оголошується білий танець. А тут забігає директор, каже, шкільна дискотека вже завершена. Ми ще одна пісня, будь ласка. Роксет, все. Я не пам'ятаю назву пісні, але це Роксет. Можеш казати, що я виграла, бо знаєш, це правильно відповідь. Так? Так. Роксет не неможливо, Роксет просто неможливо не вигадати. Я хотів включити Оксану Марченко. Ні, але... ні? Ну, не можна вмикати. Я хочу швидше прискоритись, бо якщо я, може, виграю, може, ти повідгадуєш. Або ні, то я буду хоч завдання виконувати. Ну добре, це Роксет, молодець. Пісня називається «Listen to your heart». Третя пісня, остання в другому турі ретро. Ну, зараз я попаду. Тю! Gypsy King. Зупиняємо? Там-там-та-та-та. Gypsy King. Угу. Ти впевнений? Гітари вони, точно. Gypsy King. Можливо, Queen? Ні-а. Ні. Можливо, ABBA? Ні. Beatles? Ні. Gypsy King. Я, звичайно, зараз пальцем небо, але наскільки я пам'ятаю, коли був ретро, коли на радіотоні була програма «Ретро-рок», година, я цю пісню вмикала, і це був Gypsy King. Я скажу так, у мене до сих пір є компакт-диск цього виконавця, який шикарно грає на гітарі. Пісня ця називається «Бамболейло». «Бамболейло». І це хто? Gypsy King. Абсолютно вірно. Молодець! Ще раз кажу, всі пісні знати неможливо. Ну, плюс-мінус можна зорієнтуватись. Чому Gypsy King запам'ятала? Тому що справді гра гітари тут була неймовірна і кльова. Це кльова. Я ретро-музику обожнюю, але знову ж таки, я люблю те, що викликає от такі, знаєш, там раз-раз-раз і вгадав. Добре, другий тур завершений. В принципі, все гаразд поки що. Залишається дві підказки і три пісні, і ще одна в супергрі, яку я надіюсь, що ти відгадаєш. Третій тур. Готова? Так. Українські виконавці. 3, 2, 1. Зараз мушу відстояти честь і славу. Надвечір'я кидає в обличчя. Ти серйозно? Ніжне. Ще раз. Ще раз? Так, да, мені по голосу швидше впізнаю. Я більш впевнена, що без обмежень, але я мушу ще раз послухати. Друзі, ведуча Ухрадіо відгадує українські пісні. Дуже цікаво подивитися, слухати. Без обмежень, танець, тому що це його протягування. Ну, у нього це протягування фірмене, так само, як коли мені... Яке? Ну, покажи. Він там затягує деякі звуки, так. Добре. Твій варіант без обмежень. Без обмежень. Пісня називається
Липень. А, недавно вийшло. Прикиньте, точно. Як підходить. Запрезентували 2 тижні тому, якщо вам цікаво. Від моменту, як ви будете дивитись програму, трошки більше часу прийде. Так, тут включається свято Вікіпедія. Свято Вікіпедія, тому що, розумієш, я мушу це знати. Там ще його дружина знялася, він її там дуже прив'язав. Так, це, друзі, врешті. Гурт «Без обмежень» і пісня називається «Липень». Браво. Плюс 10. Круто. Ну, на рахунок українських пісень я... Ну, не буду наперед говорити, але я... Ну, я ще раз кажу, можна не вгадати. В нас в базі більше 30-40 тисяч пісень. Ви що думаєте, всі на пам'ять знають? А не знаєш? Це нереально просто. Кажу, знаю тільки 29 тисяч 874. Ні, в нас дуже часто, до речі, ти знаєш, що дуже часто пишуть слухачі, і ти з ними вивчаєш пісні. Вони нам кажуть, о, я хочу таку пісню, значить, і там слова. Ти найкраща в світі. Ти такий кажеш, виконавця знаєте? Ні. А ви собі уявляєте, скільки пісень українських є, де не слова «Ти найкраща в світі»? Це з розряду, як на дискотеці підходять. Каже, у вас є ця пісня? Каже, ні, є тільки тиц-тиц-тиц. Це приблизно те саме. І ми кажемо, може виконавця знаєте, коли співали, хто співав, де співав? Нічого не знаємо. Там є слова «Ти найкраща в світі». Ти сидиш, ламаєш ту голову, шукаєш тому в гуглі, а потім в кінці кінців з'ясовується, що там не було слів «Ти найкраща в світі», а там були якісь зовсім інші слова. Але чогось от йому запам'ятали, що «Ти найкраща в світі», там точно були слова «Ти найкраща в світі». Люди, чесне слово, таке буває, ну ти нічого не поробиш. Нічого, то є люди. Ну хоче пісню людину, що не годен включити? Так ти найкраща в світі. Можливо, він просто, це було звернення до ведучої. Колоритний. Гарні вуса має. Вишиванка файна. І не в свято. Давай, поїхали далі. Слухаємо наступну пісню. Якийсь якесь ретро українське. Це була підказка тільки що. Я поняла. Гайтана. Наче Гайтана. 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 Ти впізнала по... По голосу. По протяжці, якби з обмежень? Ні, по голосу. По голосу. По голосу. Гайтана доволі специфічний голос. Можу помилитись? Можна трошки ще послухати чи ні? Я не через це. Мені вже, я вже так він мою відповідь прийняв. Дуже класна пісня. Гайтана. Це її фірмена оце. Мені здається, що це Ірина Білик. Ні. Ірина Білик зовсім інша амплуа. А я пливу! Ні, ти що? Ні. Не ховаю чай остання композиція, дуже яка в неї україномовна була. Так, я під неї ночами плачу. Слухай, я дико перепрошую, але я, що твоя дружина тобі зробила, що ти ночами плачеш? Я жартую. Моя чого жартуєш? Золото моє, ну, а не дружина. То чого ж ти ночами плачеш? Від радості хіба що? Від радості, ну, тільки від радості. Ну то навіть і плач, щоб її обмивало росою твоїх сліз, щоб вона тішилася з того, що ти на неї так от так, турбуєш. Так, мужчини не плачуть, це саме головне. Добре. Остання пісня, а ми ж не сказали. Я вгадала, все ясно, поїхали далі. Ні, це була остання пісня, на жаль. Так, друзі, ну насправді це Гайтана, я думаю, хто нас слухає по голосу, ну важко не впізнати. Я цю пісню, до речі, не знаю, я просто по голосу зараз. Вона нещодавно вийшла, називається «Хто вона?» І хто вона, то Гайтана. До речі, дякую, що сказав, потім їй напишу, подякую, що вона така добра дитина, мені ту пісню вона надіслала. Так, Гайтана, залишається остання пісня третього туру українських виконавців. Угу. Окей, включаємо, слухаємо. Іскри в очах. Все? Чекай, що ти, дай послухати. Ні, ну так голову завернуло, я думаю. Іскри, ну я ж кайфую під пісні. Я не знаю, ти вмикаєш кльові пісні, чого під них не покайфувати? Угу. Добре, слухаємо. Коли я в ній затонула, і ти повів. Я знаю, що вона ці в ротації. Не втонок, і я про все забула. Боже, які гарні є українські пісні, друзі, і з цим законом новим появляється все більше і більше красивих пісень, правда? Так. Я думаю, достатньо. Злата Огнєвіч гола. Правда, її пісня, вона, до речі, останній її випустила.
трошки важко впізнати, тому що зараз ці початки пісень, Зара Міла Нітіч випустила трошки схожу пісню, і в них вокал трохи схожий. Називається ця пісня «Ню» на французький манер. От, але вона співає її українською мовою. І от, Злато Огнєвіч, я, до речі, сьогодні, слухаючи цю пісню в ефірі, така сижу, думаю, стоп, це Огнєвіч чи це ця Міла Нітіч? Дуже схожі голоса, але коли вже ти там дослуховуєш до якоїсь певної частинки, а, точно, ні, це вже ця композиція. У нас так, до речі, у позаминулій програмі учасник програв, бо думав, що це Іван Наві, а це був Аркадій Войтюк. А яка пісня? Вона, здається. О, то як його можна перепутати з Наві? Не знаю, я 5 раз кажу, ти добре подумав. Я не знаю, Вані абсолютно інший стиль виконання пісень, Войтюка свій, абсолютно. Він в кантрі як починав, він досить його, ну, принаймні, намагається дотримуватися. Як в одній програмі учасниця казала, це цей хлопчина в розумку. Ваня, до речі, подякував цій дівчині, дуже приємно йому було, що його асоціюють з рожевим кольором. Хоча він його не використовує. Ваня, передаємо тобі привіт, молодець, пиши кльові пісні, а ми їх будемо. Ну, давай же, то супергру. Ну, що ти же мене мучиш? Добре, це є Злата Огнєвіч. Я можу відіграти свої 10 балів, які я не виграла. Про не виграла. Бачите, людина наскільки впевнена, що це Злата Огнєвіч, це гола правда пісня. Бо так воно і є. Я не можу це не знати. Добре, у нас супер-пупер гра. Давай. І одна пісня, яка відділяє світу від звання музичного експерта телеканалу «ІнТБ». І перевірки Валіка на те, чи він музичний експерт насправді. Я ні. У мене погана пам'ять, але я теж хочу повідгадувати. Добре, пісня... Дивіться, він мені сьогодні не підказує головне. Він я мені нікому підказував... ніколи не підказую. Не розказую. Вась, підтвердь. Все, Вася, я зрозумів. Підказки оператора від сьогодні більше немає. Пісня супергри – це пісня з топ-чартів. Пісні з сьогодення, які зараз в топ-чартах, їх слухають, і вони на слуху. Готова? Біда, давай. Реальна біда. Дуа Ліпа. Дуа Ліпа чи якось так? Дуа Ліпа? Виконавець, здається. Дупа Ліпа? Дуа Ліпа. Mm-hmm. Я німець. Народ, я пояснюю. Я німець. Як бачу, так і читаю. Написано Дуо Ліпа. Mm-hmm. Може, я помилилася. Mm-hmm. Ти думаєш, це Дуа Ліпа? Так. Ой, як я хотів повідгадувати пісні. І будеш їх відгадувати. Бачите, ця жіноча сила. Я тобі зараз поясню, чого я точно не впевнена. Це єдина пісня, яку я за останній час, на яку я звернула увагу, за незнайомого мовного. Добре, це була супергра, друзі. Ось у нас статуетка. Пісня називається «Break My Heart». Але то не «I'm break my heart». Ні-ні, то не Донні Брекстон. А виконує цю пісню, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. Дуа Ліпа! Дуа Ліпа, я тебе вітаю, музичний експерт телеканалу «ІнТБ». Так, але так, як ми домовлялись. Свята Ефемо. Так. Я готовий перед тим. Я маю зараз підімкнутися до твого блютусу. Добре, друзі. Ми припаркувалися. Я ще раз вітаю Свєту Ефемову з звання музичний експерт, молодець, незважаючи на те, що вона не відгадала, що бітли не знали нот, але має статуетку, і як ми домовлялися, якщо вона виграє, я зараз буду відгадувати пісні. Дуже класне завдання. Дивіться, чому? Я думаю, просто Валіку вже надоїло всім загадувати, він вічно мусить відбуватися. Тепер, Валік, дивись. Це будуть пісні? Пісні. Три ретро і три українські. Ага, та навіть так? Так. Добре. Так як ретро в музикальній індустрії вважається навіть пісні, які вже 3-4 роки, тому не переживай, ти справишся. Давай, першу, я думаю, ти по-любе мав би. Я тільки не знаю, що там зі звуком зараз є. Ага, все? Ні. Так, добре. Це таке фірма не було, ай-яй-яй. Мав би на нього звернути увагу. Дівчинка, яка одна співає. Так. Це або Дженніфер Лопес.
А можна так ти показати, да, ні? Ні, послухаю поки що твої варіанти. Чекаю, що ти одразу все так, ні. Ага, радіо ага. Мене підказує, ми слухаємо. Пісня, здається, називається не Candyman, а... Я думаю, що це Дженніфер Лопес. Або якщо я ще трішки послухаю, можливо, буде ще якийсь варіант у мене. Ні, це не Дженніфер Лопес. Ну, пісня називається Candyman. Це... Пісня ти вгадав, це а виконавицю? Однозначно. Дивись, виконавиця, даю тобі підказку. Свого це не Дженніфер Лопес. Ні, в жодному випадку. Я вже почув, що абсолютно це не вона. Я тобі даю підказку. Це ця так виконавиця, коли з'явилася в взагалі музичній індустрії, вона мала ще одну дуже класну конкурентку, яка свого часу побрила голову на людях. Брітні Спірс. А її конкурентка? Оце її якраз та виконавиця. Брітні Спірс не було конкурентів, була. Бо «Baby, була. One More Time». Була. І якраз тоді вона з'явилася з піснею «Genie in the Battle», ця виконавиця. Я тобі ще більшу підказку даю. Ну-ну-ну. Хто це? Це не Ріана. Ні. Це не Ріана. Хто ж там був такий? Добре, що ми вгадали хоч пісню, не опозорю, друзі, що ви напишете. Зараз напишете. Ага, чувак, ага. Ну, давай. Це темношкіра виконавиця. Ні. Ні? Ні. Вона метис, мулатно, не темношкіра, це точно. Я здаюся. Окей, я думаю, що ви швидше за все зараз вже йому будете кричати: «Ти що? Як? Крістіну Агілєру не знати?» Йо-майо. Окей, наступно готовий. Христинка, вибачай. Ну, в мене є ще одна дуже улюблена також композиція, яка я вважаю, що мала би. Але я пісню вгадав. Ну, типу... Пісню ти вгадав, я сказала, ти молодчинка, ти справився. В мене дуже багато в телефоні є латини, в мене дуже багато в телефоні є, бо ми з чоловіком коли займались латинськими танцями, так. Але є одна пісня, яку би ти мав би вгадати, тим паче виконавця. З перших нот. Та-та-ра-та-ра-та-та-та-та. Та-та-ра. Юма-та-та-ра-та. Зараз буде. Юма-сол, ні, юма. Юма. А, все, не можна. Ні, я паузу поки, хай попробую вгадати. Ring my bells, ring my bells. Виконавець? Ring my bells, ring my bells. А хто це? Можна голос почути? Боже мій. Але я вгадав, правильно? Ring так, my bells. Ти вгадав. Ring my bells. Ну! Не позор мене! Телефон! Ring my... Зараз буде такий чуть хрипинкою. Ти там хрипинку знайшов? Ну ладно, слухаємо. Ring my bells, ring my bells. Це Енріке Іглесіас. Нарешті. А тепер для, для тих, хто запитує, чому я цю пісню відчула, я хотіла розповісти, що взагалі-то американці також вміють приколюватися, тому що Ring My Bells перекладається як заграй з моїми бубенчиками. Та. Ну, чоловіки зрозуміли, про що співає Енріке Іглесіас, і через те його всі дівчата просто обожнюють. Так, до речі, невеличка історія швиденька. Моя теща працювала в Іспанії і працювала в домі, де жив Хуліо Іглесіас. На минуточку, поняла, да, яка в мене? Так, теща. Круто. Добре, і є ще в мене одна на завершення. Я сподіваюся, що ти її впізнаєш. У нас була навіть фінальна пісня на в КВН-команді. Ну-ну-ну. І ця пісня була в рекламі, якісь дуже відомі. Ми не будемо просто алкоголь рекламувати. Так, треба трішки послухати, я знаю. Ту-ту-ту-ту. Вона вже почалась. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Зараз вона щось скаже, якусь фразу. І там не буде назви пісні. Ні. Я знаю цю пісню. Я мушу її зупинити в певний момент, тому що там є мат, для того, щоб він не пішов вам. Мелодія віддає. Давай, я в тебе вірю. Ну це я більш ніж менше не вгадаю. Я пісню знаю, я її чув неодноразово. Я знаю, що вона була в рекламі. Ти правильно сказав, вона була використовувалась в рекламі в 2000 році. І ці труби я запам'ятав, бо ми цю пісню
використовували в Кавені. Там просто є мапа всередині, не можу далі вмикати, бо буде... Це гурт, ну це ясно, що це... Це гурт? Чи це сольний виконання? Тут важко сказати. Це ви відомі взагалі? Дуже відомо. Дуже відомо? Так. Та-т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 а-
кажу вже, це touch and go. Танго ін Харлем називається, танго в Гарлемі. От, але нічого, я зараз для того, щоб реанімувати ведучого, який мав би знати всі пісні. Ні, друзі, я вам наспівав, хоч немає голосу. Ні, він молодець, я пам'ятаю. Гаразд, ще одна, я думаю, ти її мав би знати 100%. Для тебе ще просто одну, ще одну. І тоді на українській швиденько. А, ще так, добре. Так, ти що думав? Добре, але давайте так швиденько. Швиденько. Це чоловік співає. І тут ти знаєш такий жіночий вокал. Ага, з таким класним голосом. А ну? Це Брайан Адамс. Ні? Ні. А, все. Друзі, Nickelback. Я вгадав 200%. Добре, що він Nickelback Брайаном Адамсом назвав, але тут таке, як то кажуть. Гаразд, ну і на завершення три українські пісні. Готовий? Готовий. Ну, українські це... Шо? Друзі, як би я не любив Україну? Це може бути будь-хто. Без шансів, друзі. Я навіть не чув цієї пісні, якщо чесно. А це соромно, тому що автор цієї пісні наш відомий Андрій Підлужний. Так? Так. Презентували вони її буквально раз, добре. Нещодавно, буквально до року часу. Наскільки я знаю, вже включаю логіку, він пише пісні часто жінці Арсена Мірзояна. Тоні Матвієнко. Не вона. Це не вона, так? Ні. Але це не наша співачка, не тернопільська. Це українська? Ні, не тернопільська. Буду відвертий, я перший раз чую цю пісню. Дуже гарна пісня. Передаємо привіт Підлужному. Молодець. Ека. Виконавиця Юлія Бойко. Ека називається. Ти знаєш її пісню «100% танці на воді». Не знаю, за перший раз чую, хто це. Ти її чув, просто ти не знаєш, що це круто, саме Ека. Круто, я загадаю. А, ну вже не згадаю цю пісню. Ну вже не згадаєш. Гаразд, ще один виконавець. Я дивлю зразу підказку, він з сусідньої області. Це... Ну, голос мені вже подібний на людину, про яку ми згадували нещодавно. Не. Оцініть трек. Я намалюся, коли я оженюся, так хочу бути у трендовому Росія. Герой преси, лиш працює процеси. А у мене обіда вже по коліна борода. Я перший раз теж чую цю пісню. Біленькі, як сир на бутерброді. Це один співає? Я здаюся. Нашо йому та борода, мого звороди, я молодий, сильний пацан і кльовий такий. Ну це не Loud. Це не Loud, чи Loud? Ні. Ні, це не Лав, тоді я здаюсь, не знаю. Якщо ви дивилися, хто дивився, бо я насправді останнім часом не стежу за жодним вокальним конкурсом, то це один з переможців «Голосу країни». І це Назар Савко зі Львова, який має дуже багато кльових пісень, одна з яких «Борода». Слухайте частіше у радіо. Ребятки, Назарчику, радий познайомитись, гарні пісні пишуть. І я думаю, на завершення я вже мушу тебе одну ще. Включати, я зрозумів, що ти підібрала таку підбірку. Ні, я тобі підібрала дуже кльову. Це чоловік з сусідньої області, він так вдома співає, але... Ну це ти мусив згадати. Я як Коко Джамбо, я знаю. Так, Коко Джамбо український, ну давай. Я чув цю пісню. Так, дайте пам'яті, як називається гурт. Це пацики з Франика. І? Ні? Так, і? З ким? З ким? Вони не самі. А, ще з кимось? З Назаром тим, що тільки що співав. Добре, це пацики з Франика. З якоюсь дівчинкою, так?
Пацики з Фроника мають дівчинку в своєму складі. А, ви маєте дівчинку? Молодці. Я здаюсь, але я вгадав, що це пацики з Франка. Це пацики з Франка, ти наполовину вгадав. Це пацики з Франка і гурт «Степ», яким дав їм дозвіл на переспівку «Бум-бум-бум, степе широкий». А, «Степ» — це ті, що співали так, смажений кабанчик. Курка з майонезом. Вони дали їм дозвіл і використати, зробити нове аранжування цього. Все, я знаю, це пісня, де вони були десь в податковій чи де, в якомусь місті, і там були піджейки такі півоголені. Ще був скандал через цю пісню. Ну, хто на що звертає увагу? Я на пісні виконавців, а він, розумієте, на піджейків і скандал. Гаразд, на завершення. Одна, так як ти одну все ж таки дві майже не вгадав. Добре. Давай, одну ще. І все. Остання пісня. Автор пісень Таяна цієї пісні. Автор цієї пісні. І виконує її Таяна. Не виконує Таяна. Якщо це хтось з таких розряду Назар і там цей, то я точно довідли. Слова мені вже подобаються. В джинсах колір дощу. Синіх, ви зрозуміли, так? Не обов'язково, може бути колір мокрого асфальту. Я скажу так, друзі, на завершення це співає, я більш ніж певен, дуже красива дівчина. Яка? Пісню цю написала Таяна. А співає? А співає її дуже красива дівчина. Пані Наталія Бучинська, запам'ятайте. Бучинська, так, наша, до речі, людина, яка з Тернополя. Я тобі спеціально під кінець дала Тернопіль. Я ж не договорив просто. Звичайно, не розказуй мені байок. Друзі, я признаюсь чесно, я навіть коли шукаю українські пісні, дуже їх багато і дуже велика кількість є. І навіть таких співаків, яких я не знаю, яких тільки що включала Свята ФМ. Як ти Наталю Бучинську не можеш знати? Чесно? Я не слухаю дуже багато українських пісень. Слухаю в радіо. Буде легше вибирати на композиції на українські пісні. На такій хорошій ноті, друзі. Я ще раз вітаю Свято. Дякую тобі за те, що ти мені повключала. Мені було приємно. Ну, більшість пісень я відгадав. Це ще раз доводить те, що, друзі, не так легко сидіти поруч зі мною, відгадувати пісні. Може, в голові мелодія крутиться, але ти не пам'ятаєш, хто виконує або як називається пісня. Але є, на щастя, тата, яка пам'ятає. Все. Тому я тебе вітаю. Дякую. Ти стаєш ще одним музичним експертом. Десь тут з'являється інстаграм Свята ФМ-ової. Пишіть її, вітайте її. Десь тут з'являється мій інстаграм. Пишіть хештег «Хочу стати музичним експертом» для того, щоб взяти участь у нашій програмі. І декілька слів нашим глядачам. Як враження? Народ, чесно, мені приємно. Я думала, що я завалюся. Чесно кажучи, я зараз хотіла вже думала пропонувати. Слухай, давай, може, якісь завдання таке виконуємо. Мені вже соромно, щось треба робити в тій хаті. Я не бачила жодного завдання. Давай якісь завдання виконаємо. Було завдання, до речі, поза минулої програми. Ну, не бачила. От бачиш, не бачила. Мені цікаво просто, ну що ж ти загадаєш? На що в тебе вистачить оцього твого, що я вам скажу так, друзі. Ми вже їдемо. Друзі, дякую за те, що дивитесь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі будь-які. Ми завжди раді будь-яким коментарям. Дякую тобі ще раз за те, що ти завітала. Вітаю тебе з перемогою. Дякую. Ну і все, бережіть себе, друзі. Слухайте Ухрадіо і не будьте як Валентин Котик. Слухайте українську музику частіше. Частіше, тим паче, що справді вона вже зараз. Чомусь Ухрадіо завжди асоціюється зараз останнім часом з весільною музикою. Давно вже цього немає. Ми зграємо зараз в основному в день. Ви послухайте сучасні українські хіти, серед яких дуже багато тих, яких ви знаєте і не знаєте, тому долучайтесь, слухайте Галубалу шоу з поранках, слухайте, там також весело, бо там ми вічно щось гонимо. Приєднуйтесь. А Валіку, дякую за запрошення. До речі, я була здивована запрошенням. Я думаю, на що він мене запросив? Зараз оце кляпнуся мордою в одне місце в машині. Думаю, ну ладно, може хоч десь машиною покерувати, то дає береди страйф і нікому не дає порулити. Що за програма? Ну, але ладно, той Валентин. Друзі, дякуємо всім вам і до зустрічі. Па-па. Дякую.